Сьогодні на території Вовковинецького селища відбувається всеобласний конкурс гри «Сокіл Джура». Ця гра в собі збирає досить багато напрямків діяльності, зокрема, це те, що стосується наших предків-козаків, їхні гарні українські традиції. І друга складова цієї гри – це є військово-патріотичне виховання нашої молоді. На сьогоднішній день на даній грі представлено 25 команд зі всієї нашої Хмельницької області, які будуть протягом 5 днів проходити вишколи і виборювати першість у даному заході. Діти будуть таборуватися 5 днів, вони мають пройти певні вишколи. Вишколи будуть у нас тут як і по козацькій зброї, як і по бойових мистецтвах, і не тільки. Крім цього, вони будуть проходити змагання, ту саму полосу перешкод. Сьогодні у нас проводиться конкурс «Добре діло», конкурс «Ватра», де вони будуть представляти свої команди. Також будуть змагання «Теренова гра». Діти будуть зайняті зранку до ночі і вночі, можливо, теж. Вночі теж можуть бути підйоми, можуть бути напрацювання роботи проти диверсантів, а також нічна варта, яка буде кожен день, буде нічна варта табору. Нам дуже подобається цей конкурс, адже тут виховуються істинні почуття патріотизму, виховання йде у дусі військовому та козацькому дусі, та ми намагаємося згадати традиції наших козаків, козацького взагалі роду. І нещодавно у нашому Дерожнянському районі з'явилась така організація «Хмельницьке об'єднання молодих і активних ХОМА», у якому ми співпрацюємо з поліцією і допомагаємо учням шкіл та молодшим, можливо, дітлахам навчитися правильного поводження і самі не порушуємо правила. Ми тут зібралися, бо нам це цікаво. Нас більше цікавить от такі заняття, як тут, наприклад, стройова, стрільба, а не дискотеки і тому подібне. Мені найкориснішим були майстер-класи по медицині, тому що ти не застрахований від таких ситуацій і можеш попасти в будь-яку ситуацію і невідомо, що буде з тобою і чи з твоїм другом. Потрібно вміти надати першу медичну допомогу. Я навчилася більше, як я хочу поступати військовому напрямку, я навчилася правильно стріляти, навчилася правильно крокувати при маршируванні. Ну, навчилася всього того, що мені знадобиться в подальшому житті. Джура, вона дає такі знання, які можуть тобі знадобитися в твоєму житті в будь-якій ситуації. Нас вчать, тут є конкурсна програма, там, орієнтування в лісі, якщо ми там костер можемо розпалити, там, медичну допомогу першу надати, дисципліна в першу чергу, тому що тут не можна таким всім бути. Вміння ставити табір, готувати їсти. Досить багато дітей, які беруть участь в «Сокіл Джура», це є потенційні наші працівники для силових структур, як для військовослужбовців, так і для національної поліції, для прикордонників. Діти з цікавістю спілкуються з нашими працівниками, розпитують про нашу професію, про професію різних служб. І цим самим вони і розвиваються, і мають для себе вже певні нариси для того, щоб в майбутньому обрати для себе професію.